Вони підкорюють непідкорюване. Вони граються з вогнем. Хоча іноді здається, що це він з нами грається. Київський фестиваль вогню запалив місто своєю енергією. Fire Show – особливий вид мистецтва. Танцювати з вогнем можуть тільки сміливі. І такі в Україні є. В Києві фаєршиків поки що не більше сотні. Наприклад, в Москві ця цифра сягає тисячі. Але мистецтво танцю з вогнем в Україні стрімко розвивається. Саме вдосконалення українських театрів вогню ставлять собі за мету організатори фестивалю. Тільки раз на рік до Києва приїжджають найкращі фаєрщики з усієї Європи. Вони проводять майстер-класи для акторів і підкорюють українських глядачів своєю майстерністю. Українські та російські фаєрмени – одні з найтехнічніших в усьому світі. Я дуже щасливий бути тут. Я думаю, що ці хлопці та дівчата вийдуть на світову сцену і зможуть гідно представляти Україну. Україну на Київському фестивалі вогню представляли театри з Харкова, Києва та Євпаторії. Кожен з них не схожий на інший. Актори намагаються привнести до вогняного мистецтва щось нове. Дивують піротехнічними прийомами і величезною кількістю вогню. Європейці скромніші. Вони прискіпливіше ставляться до деталей, вражають технікою і смаком постановки. На вогонь можна дивитись безкінечно довго. Він заворожує. Але фаєрменам треба бути дуже обережними. Вогонь не пробачає халатності. Не вмієш систематично тренуватися – не лізь. Тільки щоденна праця з ось такими інструментами дає тобі можливість залишатися після танцю з вогнем без опіки. Що видит зритель? Легко улыбающийся выходит актер на сцену, начинает жонглировать за спиной, куда угодно. Но это занимает такая подготовка годы, даже не месяца. Ось такі вони – вогняні тренажери. Можна просто покласти в жіночу панчоху тенісний м'ячик і доводити свої рухи до автоматизму. Серед фаєрщиків лише одиниці вчаться володіти вогнем професійно – в цирковому училищі. Інші опановують майстерність на вулиці – самостійно. Скажи, будь ласка, ці штуки, вони одноразові чи їх можна багато разів використовувати? Ні, це многоразовий інструмент, називається топою. Тобто працює з ним люди, принцип махання ними як нунчаками йде. А це, насправді, просто веревка, яка замачується в керосині, от в такій от чашці. Вот. Це все замачується і поджигається. Примерно горить вона минуту 4-5. Тобто для виступлення вполне достатньо. Скажи, будь ласка, який одяг повинен бути для того, щоб не підпалити себе? Это не должна быть синтетика, потому что она очень быстро вспыхивает. То есть в основном это джинсы, либо что-нибудь простое и дешевое, к примеру, вот майка. Чтобы это были больше натуральные, поменьше синтетики, чтобы во время выступления, не дай бог, не вспыхнуть. Что ты відчуваєш, коли крутишь в огне, коли навколо тебе полум'я? Что это за відчуття? Ощущение такого драйва, просто это не передать словами, это нужно просто попробовать, когда горит. Тренировки проходят совсем не так, то есть на тренировках куча ошибок, дорабатываешь технику, еще что-то. А когда зажигаешь, про это все сразу моментом забываешь, и оно идет как вот изнутри. Батьківщина Пої, Гаваї та Нова Зеландія. Воїни крутили їх для розвитку сили і координації рухів. Але й жінки не відставали у майстерності танців з вогнем. Щоправда, робили це просто, задля задоволення. Дівчата підкорюють публіку пластикою і артистичністю. Чоловіки – все більше карколомними трюками. Те, як вони володіють інструментами, просто шокує. Всі театри і виконавці дуже різні. Австріяк Себастьян Бергер показує публіці клоунські номери. Він підходить до танців з вогнем з гумором та самоіронією. Обертаєва представляє професійний театр вогню. Вона вчилася цьому з дитинства і тепер щедро демонструє результати своєї праці.
незвичне і несказанне. Будь-які слова тут будуть зайвими. Про виставу Лінди Фаркас «Ресейлорс» можна говорити годинами або просто мовчки дивитись. Огонь – это стихия. Когда работаешь стихией, ты очищаешься. Какие-то бытовухи, там, ну, лязги, неурядицы, они уходят. Час, коли техніка оточує нас і зустрічає усюди, так хочеться чогось природного.